ЗСМТ «Нова Ушиця», хто не знає. Так. Моє ще покоління, так куди ми про таке навіть думати не могли. Як я себе настрою, не знаю. Ти пахать? Так. Я знаю. Перевернувся світ, далеко від дому, перший курс. От що ти крутиш в своїй голові? Доказати, в першу чергу, самій собі. Ти ще не доказала? Один тиждень болить коліно, другий тиждень болить спина, третій – живіт. І так по колу. Це золоті слова для молодого покоління. Я мирна, я вірю в добро, в мир. Да. Да, тільки не в москалів. Наприклад, моя спортсменка в тебе перемагає. Угу. Ну, я ж можу порадуватись? Ну, так. Таких тренерів немає у Львові. Всесвітні ігри. Як готуєшся?